Інтернет-магазин Florium пропонує до вашої уваги редис Rudolf, виробник Bejo, Голландія. Ранній сорт редиса універсального призначення. Цей сорт дозріває на закритому ґрунті через 18-20 днів, а на відкритому ґрунті 20-25 днів. Коренеплоди мають округлу форму, забарвлені яскравий червоний колір. Діаметр становить 4-5 см. Сорт дуже холодостійкий і практично не хворіє. Насіння оброблені фунгіцидом та повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагають додаткової обробки.